Сьогодні ми вивчимо 15 англійських фраз, які американці вживають постійно. Проте ми, на жаль, ні. І перша фраза нашого списку – це «It's nice to bump into you». Ми зазвичай скажемо «It's nice to meet you». Можна, звісно, що ж. Але «It's nice to bump into you» – це приємно на тебе натрапити. Я дуже радий, що я тебе зустрів. Взагалі, фразове дієслово ось це «bump into» воно означає випадково когось зустріти. «Bump into my friend», тобто випадково зустріти свого друга. Приміром, «I bumped into old friend at the supermarket». Я випадково натрапив, випадково зустрів свого старого друга в супермаркеті. Тому кажіть наступного разу так. Oh, it's nice to bump into you. Радий зустріти. Друга фраза нашого списку – це It's great to meet you in person. In person означає особисто. Лице в лице. In person. It's great to meet you in person. Тобто мені дуже приємно зустріти тебе особисто. Або ж I prefer to discuss this in person. Я віддаю перевагу тому, щоб обговорити це особисто, in person. Третя фраза нашого списку – це I've heard so much about you. I've heard so much about you. Так багато про тебе чув, проте не мав можливості зустріти. Запам'ятайте. Не думаю, що наші шляхи перетинались. Як це сказати англійською? I don't think we've crossed path before. I don't think we've crossed path before. Тобто я не думаю, що наші шляхи перетиналися. Не кажіть банально talk with you. Дуже примітивно і дуже просто. Замість того, щоб сказати таким чином, скажіть catch up with someone. Тобто полялякати, поговорити ні про що, обговорити життя. Це є catch up with. Ось це фразове дієслово. Приміром, we should catch up with each other this weekend. Нам потрібно зустрітися, щоб побалакати про життя цими вихідними. Catch up with each other. Побалакати. Як сказати «якся маєш», тобто мега неформальна форма. Зверніть увагу. What have you been up to? What have you been up to? Знову ж, ми вживаємо стосовно дуже близьких друзів. Теж в цій фразі, в цьому запитанні криється контекст, що ти задумав, що ти замислив. Hey, what have you been up to? Що ти задумав? Але в інших ситуаціях, коли ви зустріли свого товариша чи подружку, ви кажете, hey, what have you been up to? Якся маєш? Що я пропустив? Викладай, розповідай. Як це сказати англійською? What have I missed? What have I missed? Fill me in. Fill me in означає заповнити прогалини, по суті. Тобто, заповни мене в тому, що я прогавив. Fill plus in. Запам'ятайте це фразове дієслово. What have I missed? Fill me in. Дуже часто носії мене запитують, як я почав займатися блогерством, або що мене привело до цього. Як же це правильно побудувати англійською мовою? Зверніть увагу. How did you get into? Hey, Rusty, вони мене запитують. How did you get into blogging? Як ти дійшов до блогерства? Чому ти почав цим займатися? Тому вам на замітку, що замість питати про роботу якось, чому ти працюєш в цій галузі, просто кажете таким чином, як запитати нашого співрозмовника про хобі? Просто сказати слово «хобі» надто банально. Зверніть увагу. What do you do for fun? What do you do for fun? Тобто, чим ти займаєшся для веселощів, якщо буквально перекладати, але зрозуміло, що ми маємо на увазі хобі. What do you do for fun? Що мотивує тебе цим займатися? Особисто я вживаю це питання вкрай часто і раджу вам теж його взяти на замітку. Банально, типово ми кажемо «What motivates you?» і це дуже добре. Але частіше носії мови скажуть «What makes you tick?»
What makes you tick? Що тебе надихає, що тебе мотивує? Тому оцей шаблончик, який ви бачите, запам'ятайте і віднині вживайте. Здається, що нам ще так багато потрібно обговорити. Як це буде англійською мовою? I feel like, я відчуваю, we've got so much more to talk about, що є так багато, що нам потрібно обговорити. Тому ми мусимо обговорити це за кавою, за обідом і так далі. Як це сказати англійською? Зверніть увагу. We must discuss this over coffee, over lunch і так далі. В цих випадках ми вживаємо over. Over coffee, over lunch, over dinner and so on. Пам'ятайте. Ти мені напишеш і ми все це організуємо. Домовимося. Як це буде англійською? Не кажіть банально write me and we organize everything. Ні-ні-ні. Drop me a line and we'll sort it out. Hey, drop me a line and we'll sort it out. Напиши мені, drop me a line, sort out. Домовимося, організуємо. Тому цей штамп на все життя, друзі. Мені треба йти, тому bye-bye. Як це дуже акуратно і гарно сказати англійською. Зверніть увагу. I have to make a move. Тобто мені треба вже рухатися, йти, або ж I have to get going. Оці дві фрази ви маєте в своєму арсеналі, в плані, коли з кимось спілкуєтеся, і так. Oh, I have to make a move, or I have to get going, sorry, і так далі. I've already taken so much of your time. Я вже забрав так багато вашого часу. I've already taken so much of your time. І це є остання, 15-та фраза на сьогодні. Я забрав у вас дуже багато часу. I've already taken so much of your time. Сьогодні останній день акції. Знижка 25% на всі мої курси. Часи, 1000 слів, підручник і аудіокурс. Елементарно просто усі мої курси 25% знижки до завтра. Тому не прогавте момент, щоб розпочати вивчення зі мною в вересні і за півроку зробити потужний прогрес. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно раджу це зробити, бо попереду знову ж буде безліч цікавих моментів в плані англійської. І зустрінемося в наступне відео. Бувайте!